Кривий Ріг – перше місто в Україні, де створили міський координаційний штаб з протидії COVID-19. Вже на початку березня 2020 року фахівці різних напрямків, медики, рятувальники планували перші кроки у боротьбі з невідомим вірусом. На в'їздах до міста з усіх напрямків організували роботу патрульних постів з температурним скринінгом. Засідання штабу проходили щодня, бо час вимагав залучення внутрішніх резервів на боротьбу з пандемією. У минулому році місто Кривий Ріг за рахунок коштів міського бюджету на боротьбу з коронавірусом виділило 155 мільйонів гривень. Ще заздалегідь до проведення закупки на державному рівні і обладнання, і засобів індивідуального захисту, а також медичних препаратів, місто розпочало роботу саме в цьому напрямку самостійно. Ми мобілізували всі власні резерви, ми задіяли роботу благодійних фондів, громадських організацій щодо саме до боротьби оперативного реагування і недопущення розповсюдження коронавірусу. Від початку пандемії заклади охорони здоров'я, освіти, соціальної сфери, силові структури, комунальні підприємства, транспортники забезпечені засобами індивідуального захисту. За рахунок коштів міського бюджету і з додаванням коштів по міському бюджету на позапрошлий рік ми видали майже 3 мільйона масок, 80 тисяч захисних костюмів і майже мільйон захисних рукавичок. Придбано 163 апарати штучної вентиляції легенів, в тому числі 70 з них за рахунок коштів міського бюджету, 769 кисневих концентраторів, а також 22 системи моніторингу фізіологічних станів пацієнтів та інше обладнання, яке допомагає нам в боротьбі з коронавірусом. На думку вітчизняних фахівців та міжнародних експертів, третя хвиля COVID-19 буде найсильнішою, наголосив під час засідання штабу Костянтин Павлов. Відтак мер доручив управлінню охорони здоров'я розробити план з підготовки додаткових площ та резервного ліжкового фонду в усіх лікарнях міста. Ключовий заклад у лікуванні коронавірусу – міська інфекційна лікарня. У лікуванні в нашому закладі знаходиться 139 людини, це 77% заповненості ліжок. З них в тяжкому стані 53 чоловіка, середньої тяжкості 66. За останню добу надійшло 18 пацієнтів, виписано 13 пацієнтів. З тих, хто перебуває на лікування, COVID-19 встановлена у 81 хворого. У 53 пацієнтів запідозрено. Заклад готовий і забезпечити пацієнтів кисневою підтримкою, повністю закуплений засобами індивідуального захисту, лікарськими засобами і готовий надавати допомогу пацієнтам. Цьогоріч на боротьбу з коронавірусом у міському бюджеті передбачено 34,5 мільйони гривень. 8,5 мільйонів вже освоєно. Безумовно, ці кошти, які ми використовували в минулому році і сплановуємо в цьому році, ми могли би спрямувати на збільшення проведення ремонтів в наших лікарняних закладах, наших лікарнях, лікувальних закладів, як первинної, так і вторинної ланки. Але ми розуміємо, що насамперед ми маємо розробити саме актуальний, оперативний і об'єктивний і ефективний план роботи щодо недопущення розповсюдження коронавірусу і боротьби з пандемією. На початку тижня криворізькі лікарні, визначені як базові для лікування ковідних пацієнтів, отримали чергову партію кисневих концентраторів. 500 апаратів розподілили між інфекційкою та ще 8 лікарнями. Це обладнання дозволить забезпечити киснем 80% ліжкового фонду для хворих на коронавірус. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.